доню. Ти найкраща. Я бажаю тобі гарного виступу. Я хочу, щоб нарешті тебе побачила вся-вся-вся Україна. Дякую. Я вітаю всіх і хочу привітати з ювілеєм, з 10-м роком X-Factor. Це така солідна дата. Мене звати Ксенія Царенко. Я родом з міста Вінниці. О, землячка моя! Так. Але зараз я живу у Львові і навчаюсь у Львівській музичній академії. О, то дуже круто! Ще й коліжанка! Я хотіла тобі питання задавати, але я розумію, що ти сама все можеш. Розказуй про себе. Я єдина донька, я улюблена дитина. Мама – професор медицини, тато – кандидат архітектури. Інтелігентні професії, але я дуже рада, що мені дозволили обрати іншу професію за покликанням моєї душі. І з самого дитинства я їздила на якісь конкурси, там, всеукраїнські або міжнародні. І десь 18 країн за 22 роки я відвідала. Наскільки я знаю, у нас в Україні немає таких рафінованих R&B-виконавців, як за кордоном. І я хотіла б відкрити от таку сторону вокального мистецтва у нас і тим самим зробити внесок у розвиток нашої культури. Добре, що ти будеш співати? Я хочу заспівати пісню «Sea Cheap Thrills». Боже! Ну ми дуже чекаємо того співу і дуже надіємося, що ти нас зараз вразиш. Дякую. Можна вас так називати? Можна, мені так подобається. У вас гарний голос. Єдине, що ось чому ви вибираєте такі пісні, які не розкривають повністю ваш діапазон? Тому що я так почула, що ви могли б більше, мабуть, що співати голосом і сказала б вам «да», щоб подивитися, що ви можете робити надалі. Дякую. Вы знаете, вот я думаю, вы со мной согласитесь, ребята, что сейчас такое какое-то поколение, которое вот реально хорошо поют.
Из-за того, что они воспитывались, наверное, на другой музыке, чем мы, да? И Сиэш твоя улюбленная співачка, я помню. Да, да, я ее люблю. Я думала, я твоя улюбленная співачка. Я скучила за тобой, Андрея, просто. Сейчас девочки поболтают. Ксения, вы понимаете, что такое X-фактор? Абсолютно. Вы понимаете, не хочется, чтобы это вышел огонь, который можно где-то притушить, а тут я даже не вижу, есть ли он. Это так стандартно и так обычно. Это же не школа здесь, понимаете? Поэтому... Дети, когда вы будете сидеть там в жюри, будете говорить «да». Я говорю вам «нет». Дякую. Ксенія, ви обрали своєю професією спів. Тож, як майбутня співачка, ви повинні розуміти, що одного голосу недостатньо для успішної кар'єри, для визнання, для майбутнього та для X-фактору. Буває, ми кажемо так слабкішим вокалістам, тому що вони демонструють неймовірне бажання, харизму, той самий X-фактор. У вас сьогодні цього не було. Сподіваюсь, ви мене почули. Я скажу вам... Так, хочу подивитися, чи зробите ви правильні висновки. Дякую. Ксюшечка, а ви заспівала дуже добре, але мені не вистачило драйву, все було дуже, ну, як рівно. Я вважаю, що ти ще не готова, але ти молодець. Дякую тобі, я кажу ні. Я прислухаюсь до ваших порад. Що Настя Кам'янських вже мене чула, тому що я є з нею в хіт-параді на радіостанції FM Галичина. Я кожного тижня, вже десь 11-13 тиждень, я в десятці найкращих, а Настя Кам'янських – ні. Можливо, тому так вона це бачить, і якби молоде покоління, більш талановите, яке приходить, воно, звичайно, не може викликати позитивних емоцій.